Thank you.
Thank you.
Thank you.
давай туда! Дома, повнимательно. Другой, да, и там Ти ж нічого не повинен, він тут постановив, тут не отдав.
Все,
Андрій, місто!
Ну,
Друг,
Come on.
Я
Thank you.
Все, ладно.
Але тебе вже переганяємо, якщо пускають його спеціально, то буде... Щоб він більше, так? Так, так, так. Нічого страшного. Та й не бувай. Виходь, розумі. Я був Thank you.
Сказали,
Thank you.
Кирилл, а кой я могу? Нет.
хочете до оборони, починається. Thank you.
Давай, давай.